Звично стріляти вчать нині працівників інкасаторів Ощадбанку. Такі 72-годинні курси проходять щопівроку, однак нині війна внесла корективи. Людей, які охороняють великі суми грошей на сході України, перевдягли у бронежилети із третім та четвертим рівнем захисту. І тепер вчать, як надавати медичну допомогу та вберегти своє життя. За час конфлікту у зоні АТО не загинув жоден інкасатор, однак терористи поцупили з відділення Ощадбанку понад 3 мільйони гривень та відібрали 25 броньованих інкасаторських машин. Нині готівку та пенсії та зарплати держава не завозить у регіони, які не контролює українська влада, однак заходи безпеки підвищені на звільнених територіях та у прикордонних із зоною конфлікту регіонах. Ми ставимо в першу чергу при вирішенні питання працювати чи не працювати питання безпеки. Власне, безпека і наших працівників, збереження коштів, безпека наших клієнтів. На блокпостах підходили, вимагали, щоб ми відкрили двері, показали, який вантаж ми веземо, чи не веземо ми там поранених. Для мирного часу це є екстраординарна ситуація. Наші вправи, які ми зараз відпрацьовуємо, то вони всі націлені на те, щоб інкасатору залишитися живим.